На Хмельниччині внаслідок ранкової ракетної атаки постраждало 4 людей. Пошкоджені житлові будинки та інфраструктурні об'єкти. Станом на тепер пожежники та комунальники вже ліквідували наслідки уражень. Більше про масштаби руйнувань розкажуть наші кореспонденти. У цю хату в селі Хмельницького району влучили уламки збитої ракети. Зайнялась пожежа, в якій ледь не загинула літня жінка. Її у стані шоку доправили до лікарні. Загалом у цьому селі уламки пошкодили декілька житлових будинків. Є пошкодження об'єктів інфраструктури та житлових об'єктів. Зазначу, що під час повітряної тривоги наші сили ППО знищили повітряну ворожу ціль. Жінка 1939 року народження перебувала у шоковому стані, доправлена до закладу охорони здоров'я. Ще троє постраждалих у Красилівській громаді. Їх у стані середньої тяжкості шпиталізували до травматологічного відділення. Травми пов'язані з оскольчатими пораненнями шкірних покривів склом. І один потерпілий – це опалення голосовної частини голови. У Андрія поранення голови і порізані руки. Після атаки на нього впала стеля. Чоловік і досі в шоковому стані. А пані Валентина травмувала стегна. Тільки один ужас. Я не можу сказати, що я пам'ятаю. Вогонь, все летить, стекло, все. Що ж я ще можу пам'ятати? Вижили, не знаю, яким чудом, але вийшли. Яке у вас поранення? Ну, стеклом порізано і нога побита. У житлових будинках вибуховою хвилею вибито вікна та двері. І щойно закінчилася повітряна тривога, люди кинулись прибирати, а комунальники обстежили будинки. В під'їздах всіх повилітали вікна. От. Дуже люди полякалися, звичайно, вибігали і голі, і невдягнені, бо не спам'ятали, що робиться. Дуже було гучно і страшно. У мене в хаті все-таки вон вікна повилітало вон, на хліві. Слава Богу, що всі живі, а щоб вони, ті кацапи, до вечора всі виздихали. Так і не викидайте, а передайте, хай люди чують. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».